Горобини та берези, ялинки та клени можуть прикрасити подвір'я учасників акції «Посади дерево» від Зеленого центру «Метінвест». Осінній етап проєкту стартував 10 жовтня. Куди звертатися по допомогу в озелененні прибудинкової території – у матеріалі Олени Гнізділової. Вулиця Миколаївська, будинок 80. Місцеві розглядають перші плоди молодої горобини. Видно, що це живе дерево, воно пішло, буде рости і дає вже перші наші ягодки. 2 роки тому люди відмовилися від послуг житлового підприємства і організували ОСББ. За короткий час встигли замінити комунікації та покрівлю. Зараз черга дійшла до озеленення подвір'я, розповідає Валентина Максимівна. Жильці немножко змінилися, стали учасниками поливати, а тут почувствовали, що ми стали жити, що на нас звертають увагу. Навесні місцеві взяли участь в акції «Посади дерево». Впевнені, це тільки початок і сподіваються на подальшу підтримку. Насчет Мединвеста, конечно, я очень благодарна. И песок привезли, и лавочки привезли, и эти урны привезли. Чергова акція «Посади дерево» стартувала 10 жовтня. Щоб про неї дізналися більше, волонтери Зеленого центру у різних районах міста роздають флаєри з бланками замовлення. Ніна Павлівна вважає, така пропозиція зацікавить її сусідів. Нас всі жителі висадили, зробили клумби самі, висаджують дерев'я, висаджують цвіти. У нас зараз дуже красиво во дворі. У Зеленому центрі «Метінвест» стверджують, охочих приєднатися до акції вистачає. Лишилися навіть торішні замовлення. Нужно бы желательно ее обновить путем звонка, потому что за этот срок все могло произойти и саженцы уже не нужны. Для того, чтобы обновить эту заявку, желательно об этом как-то сообщить. Замовлення прийматимуть до середини зими. Для учасників акції «Зелений центр Метінвест» закупить 1400 саджанців. Олена Гнізділова, Артем Карабецький, Сергій Чакригін. Інформаційна програма «Дзеркало».